Даша, їй 21 рік. Так вона спілкується і так малює. У неї ДЦП. Та це не заважає їй жити цікавим життям. 10 років тому бабуся розгледіла в ній хист поєднувати кольори. Мама купила перші фарби. Тоді все і почалося. У неї вже було багато виставок. Вона відчуває себе щасливою, коли людям подобаються її картини. Мама стала її арт-директором. Вона влаштовує аукціони, а гроші з продажу картин вони віддають хворим дітям. Мрія Даші – отримати професійну освіту. Та для цього спочатку треба закінчити школу. Зараз вона навчається інклюзивно. Даша сподівається, коли у неї буде випускний, інклюзивна освіта з'явиться і в училищі мистецтв. А ще їй хочеться своїм прикладом надихати таких, як вона, не здаватися і радіти кожному прожитому дню.